Вітаю в ефірі Суспільного новини. У студії працює Ольга Гуржі, переклад жестової мови Галина Абраменко. 18 випадків інфікування коронавірусом виявили на Черкащині за останню добу. Загалом з початку карантину на COVID-19 захворіли 1067 людей. Здолали хворобу 877 черкащан, 35 померло. Про це розповіла начальниця обласного управління охорони здоров'я Лариса Кошова. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, в Україні за останню добу коронавірус зареєстрували в 1592 людей. Усього станом на 13 серпня виявили 86 140 випадків COVID-19, 46 216 пацієнтів одужали, 1992 людей померло. Трансплантацію серця зможуть проводити в Черкаському обласному кардіоцентрі. Заклад планують включити до пілотного проєкту. Про це під час прес-брифінгу розповів заступник міністра охорони здоров'я України з питань євроінтеграції Ігор Іващенко. До Черкас він приїхав із робочим візитом, аби перевірити готовність медзакладів до потенційної другої хвилі коронавірусу. Орієнтовно буде вересень, ми все-таки вже зможемо їх включити у цей пілотний проєкт. Тим більше, подивившись потужності, поговоривши з командою, ми побачили і операційні блоки, ми абсолютно впевнені, що цей заклад абсолютно готовий працювати в цьому напрямку. Окрім цього, планують розширити й перелік трансплантацій, які проводитимуть в обласному онкодиспансері, додав заступник міністра. Нині у закладі займаються пересадкою кісткового мозку. З листопада тут зробили 21 таку операцію. Від сьогодні абітурієнти можуть подавати електронні заяви на вступ до закладів вищої освіти. Реєстрація стартувала о 9 ранку і триватиме до 22 серпня. Зі слів відповідального секретаря приймальної комісії Черкаського державного технологічного університету Сергія Мельниченка, процедура онлайн, тому більшість випускників подають заяви самостійно, не виходячи з дому. Чи є ті, хто звертається по допомогу до консультаційного центру університету? Та коли можна буде побачити власний рейтинг? Далі в нашому сюжеті. Бакалавр. Форма здобуття освіти. Денна. Навчальний заклад. Не вдома, а в консультативному центрі університету заповнює електронну заяву на вступ абітурієнтка Дарія Коваленко. Мені найдійніше це зробити з професіоналами, ніж робити одні вдома. Я подаю на лінгвістику і хочу на філологію і на переклад, тому що мова – це моє. Допомагає і за реєстрацією консультант Богдан Мисник. Говорить, процедура займає до 5 хвилин. Сьогодні система перевантажена, тому працювати доводиться довше. В даний момент система трішки підгальмовує, тому що з усієї України всі з сьогоднішнього дня кинулися завантажувати свої заяви. Найкращий час для цього, мені здається, не робочий, коли найменше людей сидить в інтернеті і, відповідно, подає заяви. Можливо, це якийсь вечірній або нічний час. Оригінали документів до Черкаського державного технологічного університету сьогодні привіз абітурієнт Ярослав Макодзеба. Хлопець закінчив будівельний коледж, тому вступатиме за скороченою програмою. Як вже молодший спеціаліст, вже на третій курс. Тобто мені залишається вчитися тільки 2 роки. Ізначально, думаю, приїду, поступлю, все вручну поговорю, підпишу і все, щоб потім не було ніяких проблем. Станом на 12-ту годину до університету подали 50 заяв, каже відповідальний за їхній прийом Геннадій Калейніков. Розповідає, щоб і система працювала безперебійно, і абітурієнти встигли оцінити свої шанси, поспішати не слід. Ми всім радимо подавати не в перший день. Тобто виважено подивитися, скільки заяв подали на ту спеціальність чи на іншу спеціальність, скільки там бюджетних місць, і подавати десь після середини прийому заяв. Кількість спеціальностей не обмежена, а от закладів, куди можна подати документи на бюджет – 5, говорить відповідальний секретар приймальної комісії університету Сергій Мельниченко. Не пізніше 27 числа 12 години цього місяця ви зможете матимете можливість побачити себе серед вступників того закладу вищої освіти, який ви обрали. Також ця інформація у вас буде відображатися в вашому електронному кабінеті. Додає, правила зарахування цьогоріч змінилися. Оригінали документів тепер можна надіслати поштою або в режимі онлайн. Варіант номер 3 – це подати, отсканувати всі свої документи і накласти власний електронний цифровий підпис. В зв'язку з цим наказ на зарахування буде лише 5 вересня по всій Україні. Тобто заклади вищої освіти будуть чекати, поки дійдуть всі конверти. Ольга Кутляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
20 мільйонів гривень на потреби освітньої галузі спрямували сьогодні на сесії депутати Черкаської міськради. Зі слів очільника департаменту освіти Сергія Воронова, за це питання мали проголосувати ще в квітні. Але депутати або не збирались на сесію, або не розглядали його. Через затримку фінансування освітні заклади не зможуть вчасно підготуватися до нового навчального року, додав освітянин. Можу сказати відверто, що трішки були завалені терміни, оскільки ми реально півроку майже чекали, поки депутати проголосують. Але я сподіваюся, що більше закладів фактично на низькому старті очікували, коли їм надійдуть ці гроші. Близько 3 мільйонів на антисептики, де засоби для наших закладів якраз освіти. Близько там до 3 мільйонів гривень – це нова українська школа. До 3 мільйонів гривень – це співфінансування державної програми «Велике будівництво», а в нас це перетворення Черкаси на спортивну столицю, це будівництво майданчика у 29-й школі за 7,5 мільйонів. Потім численні видатки на там капітальні аварійні ремонти. За це рішення проголосувало 27 депутатів, 11 утрималось. Конфлікт інтересів, Гриша. За 27 проти 0 утрималось, 0 рішення прийняли. Нова українська школа, вона дуже важлива для дітей, і тому що дуже багато директорів шкіл звернулися з тим, щоб це питання було прийнято, тому сьогодні я поставив своє «за». Наша фракція практично не голосувала на бюджет, тому що в цих питаннях, які вносили зміни, в основному були питання прийнятого бюджету ще в 2019 році. Перерозподілялися ці бюджетні кошти між депутатами, згідно тих квот, які вони встановили між собою, там, на їхні об'єкти, майданчики, перемайданчики. Ніяких там таких кардинальних питань. Черкаські археологи занепокоєні розпочати будівництвом в історичній частині міста. Про це Суспільному розповів директор музею середньої Надніпрянщини Михайло Сиволап. З його слів, на цьому місці ще не проводили археологічні роботи, і в землі можуть бути пам'ятки. Більше в сюжеті Тетяни Реви. Це спуск по вулиці Островського. Центр заснування Черкас, як говорить директор Інституту середньої Надніпрянщини Михайло Сиволап. Минулого тижня, каже, археологи помітили, що за парканом цього будинку розпочали будівельні роботи. Вони їх сфотографували, світлини ви зараз бачите на екрані. До археологів ніхто не звертався, хоча територія знаходиться взагалі в ядрі стародавньому міста Черкас на території самого першого замку. Тобто, власне, оце отут і були засновані Черкаси. І в цьому місці ми настільки себе не поважаємо, що допускаємо якісь будівельні роботи навіть без розкопок. Олександр Кузаєв живе у будинку навпроти. Говорить, теж побачив, що по сусідству почали звозити будівельну техніку і розчищати територію. Цікаво, що тут буде. Чи небоскреб, чи приватний будинок. А ми коли тут робили будівництво, всі дозволи брали, археологію, розкопки. Михайло Сиволап говорить, будівельні роботи в історичному місті Черкас мають проводити після розкопок. Це підтверджує і начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю Борис Євмина. Та додає, дозвільні документи на будівництво управління не видавало. Те, що стосується нашого управління, то документів немає, відповідно, якщо ведуться роботи, то вони незаконні. Якщо це серйозне будівництво, як дозвільні документи Київ надає, може вони там щось брали. Але разом з тим, все рівно перші документи повинні тут в нашій архітектурі, це містобудівні, земельна ділянка і так далі. Про це ж нікому нічого не відомо. Це адреса, розроблявся проєкт реконструкції житлової забудови. На сьогоднішній день по генеральному плану там передбачається знесення житла і будівництво спорудження, вірніше, зелених насаджень. Тому я не міг нічого видати більшого, ніж існуюче п'ятно забудови. З власником подвір'я та його представником поспілкуватися кореспондентам не вдалося. Хвіртка зачинена, на телефоні дзвінки ніхто не відповідає. Як повідомив мешканець цього району Олександр Кузаєв, після звернень археологів будівельні роботи по спуску Островського призупинили. Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. І на цю годину це всі новини. Докладніше про події дня дивіться випуску о 19:00. Побачимось.